Ми зараз з вами перебуваємо на такому етапі, коли одна програма закінчилася, а інша, власне, розпочинається через місяць. Ця перша програма – це програма транскордонного співробітництва Польща-Білорусь-Україна 2007-2013. Вона вже підходить до кінця і розпочинається вже наступна. І, власне, зараз ми перебуваємо в такому місці, де представляємо результати нашої роботи. В нас запланована така виставка в кожному обласному центрі, який входить до території підтримки програми. Це 6 західних областей України, і ми, власне, таку об'їзну виставку робимо і розпочали. З Луцька далі Рівне, Тернопіль, Франківськ, Ужгород, закінчуємо у Львові. Зараз перебуваємо у Франківську, теж демонструємо мешканцям міста та гостям ці проекти, які відбувалися, зокрема, і у Франківській області, а це 7 проектів. Якщо йдеться про нову програму, яка вже стартує за місяць, то ми маємо 4 стратегічних цілі, а також вона ділиться на пріоритети. Перше – це є охорона історичної та культурної спадщини, природної спадщини. Потім це є безпека, безпека мешканців, в тому числі і охорона здоров'я, і соціальні послуги. Далі це є доступність регіонів, це є дороги, це є комунікації, це інформаційно-комунікаційні технології, модальні системи. І ще один пріоритет – це кордони. Це охорона кордонів, безпека кордонів.